У Черкасах відбулись спільні тренування рятувальників та волонтерів товариства Червоного Хреста. Вдосконалювали навички з порятунку людей на воді із застосуванням техніки підвищеної прохідності, снігоболотоходу та квадроциклів. Про це повідомляє прес-служба головного управління ДСНС України у Черкаській області. Під час тренувань надзвичайники та співробітники Червоного Хреста відпрацювали різні сценарії порятунку людей на воді, які допоможуть оперативно та професійно реагувати у випадку реальних надзвичайних подій.